Я не знаю, сколько километров, но ехать 2 дня. Я, ну, не преследовал эту цель, чтобы именно от армии сбежать больше. В Украине. Освіта не задовольняє, в принципі, витрати будуть десь такі ж самі, а різниця суттєва. Суть демократії в загальному я зрозумів в Польщі, коли я побачив. Угу. Тут більше є того моменту, що в центрі всього є людина. Не якісь обставини, не якісь вигода. Валентина – ма 17 лет. Уродила ще в малом містечку в Західній Україні. Її колеги з класу здецидували ще студіювати в великих містах України. Некоторі ж поїхали до США. Валентина вибрала університет Казимежа Великого в Бидгощі. Я вирішила знайти цей довгий етап в Україні, а потім довгий етап через якісь країни Європи. І зразу поїхала сюди. Дівчина студіює стосунки міжнародові. Відчує свою пришлость на європейському ринку праці. Але лудовий український струй вишиванки не укривав шафі. До Бидгощі привезла 3 такі кошули. Всього хафроване через свою матку. Подобні, як Валентина, в 2015 році едукації в Польщі вибрало більше, ніж 46 тисяч студентів загранічних. Понад половина з них – то українці. Так мовив видання фундації «Перспективи». Істотну роль гра то, що польські дипломи са узнавані в цілій Унії Європейській. Істотна є теж якость едукації, язикова і культурова близькость ораз квестія цінова. Андрій Маляренко приїхав до Бидгощі з дипломом ліцензіатським. Наукову планує узискати титул магістра. Мові, що едукація в Польщі – то інвестиція в себе. По-перше, в Україні. Освіта не задовільняє, в принципі, витрати будуть десь такі ж самі, а різниця суттєва. Окрім того, освіту в Україні, як це все відбувається, я вже знаю, як це відбувається в іншій країні, це цікаво. Он подкрешля, що не за взгляду на ситуацію політичну або господарчу на Україні зостав змушений до вибору студію за границю. Український кризис едукації – то є то, що мотивує українців іщ на Захід пошукуванню відзи. Я, ну, не преслідував цю цель, щоб іменно від армії збіжати більше. Больше у меня именно перспективы в Маневе. И это полезный опыт для любого студента обучаться в другой стране. Владимир уважає, що он бенджі корисним Україні з дипломом ораз досвідченням європейським. Є дипломи, які визнаються Євросоюзом. Тут є більших моментів таких, що практика може бути в країнах Заходу. В Україні тих можливостей поки що немає. Професор Богдан Чиш в Інституті технології наукову працює 10 лет. Мовить, що процес Болонський в Польщі і на Україні значніше ружні. Є багато моментів, які хотілося б, щоб вони в Україні були. Ну, чого будемо скривати? Ви знаєте, що в Україні є такі моменти, як хабарництво, воно існує в університетах. Корупція і плагіат в польській едукації – це заказане. Купити пункти лу праці наукове – то є неможливе. Бонуси можна заробити за активність обивательську. Українські студенти, яких наукову є понад 100, хвичили тенденції і зорганізували братство студентський тризуб. Анастасія Терещенко – приводничонця організації, студіює наукову вже 2-й рік. Дівчина припоминає, що на початку не було легко розпочати науки. Мовний бар'єр, інша культура, загалом інші свята, і було трішки важко привикнути до цього. Ми вирішили створити таку організацію, будемо вирішувати різні проблеми, які будуть пов'язані з навчанням, з документами і зі всім. Також будемо навчати, хочемо поляки ознайомити з культурою України. Як спарче для українських студентів, так і популяризація всього українського в польському середовіску. То са головні цілі тризубців, мовить Анастасія. Братство вже зорганізувало кілька вспільних приглядів мечів пілки ножний. Польські студенти мали оказі скоштовач барщу, а керівництво УКВУ – українських сладичі. Радослав Чиханський, який займається групою українських студентів на університеті, мовить, що не відчує дуже різниці між українцями та поляками. Студентів з України теж są osoby, które, nie wiem, są bardziej komunikacyjne, tak, lubią działać tak w grupie, są typowymi działaczami społecznymi, ale też są osoby, które są indywidualistami, które nie chcą się ani integrować z Ukraińcami, ani z Polakami, więc to jest bardzo zróżnicowane środowisko, podobnie jak środowisko studentów polskich.
Чиханський зі студентами з України співпрацює от понад 2 років. Досконале в'є, що мотивує більшість з них до того, би приїхати за дипломом до Польщі. Вім, що частина осіб трактує Польщу, якби відповідати, та першу стацію на далі виїзд, якщо ходить так до Західної Європи. Znaczy mówią, że łatwiej jest im i bardziej tak prestiżowo dla nich jest studiować w Polsce, tak w kraju Unii Europejskiej niż na Ukrainie. Кожен українець має свої мотивації вибору едукації в Польщі. Кожен сам децидує, де і як пізніше використати здобуту відзи. Належить пам'ятати, що кшталцення нема ані границь, ані народовощі. А кшталцення справляє, що той світ стає ще лепшим. Олена Крохмаль для УКВУ.